Студії Вікторія Ковцун, вітаю. Четвертий міжнародний фестиваль карельйонного та дзвонового мистецтва відбувся вчора у Гошеві Долинського району. Як проходив фестиваль, бачила Ірина Андріїв. На карельйонах, унікальних музичних інструментах, які об'єднують звучання десятки дзвонів, можна виконувати класичні та сучасні музичні твори, розповідає заслужений артист України Георгій Черненко. Зараз ви чули твори разом з симфонічним оркестром, з камерними оркестрами, з гутарними інструментами. І таким чином можливість дзвонів далеко виходить вже за межі культового інструменту. Це вже як музичний інструмент. Олександра Макарова уже рік як самоучка грає на карельйоні. З вересня навчатиметься у бельгійській школі. Коли ти граєш на дзвонах на карельйоні, в тебе всередині неймовірна енергетика, яку ти не можеш описати. Це просто щось неймовірне, і ця музика, яка лунає з нього, ти відчуваєш себе як всередині цього карельйону. Пересувний київський карельйон складається із 50 дзвонів, кожен з яких має своє ім'я. Кожен дзвін настроєний точно в ноту, одна сота полутона. Коли це ж саме відома фірма Petit & Fritzen, яка відливала ці дзвони, вони їх настроювали, налагоджували. От спочатку вони кожен дзвін окремо, потім вони октавами і весь карельйон. Це дуже така складна, дуже складна робота. Щось таке є, знаєте, в душі. Дуже приємно, дуже спокійно. Я взагалі люблю таку якусь музику. Ми самі краяни, було б безглуздо не прийти ви сюди. І захоплені послухати таке чудове мистецтво. Карельйон особливо нас уразив. Відчуваю відпочинок душі, спокій, задоволення. Частіше, більше таких мероприємств було б для людей краще, для всіх нас. Гошівський монастир вже вчетверте приймає фестиваль карельйонного та дзвонового мистецтва. Ми повинні жити в радості. Бог нам дав життя, щоб ми ним раділи. І ми навіть цим фестивалем, музикою, після літургії якось людям пригадуємо. Ірина Андріїв, Роман Булелик, ЮА Карпати. Пригодницькі перегони «Гургани Рейс» стартували в п'ятницю у селі Пасічна Надвірнянського району. Докладніше Василь Скрипка. Змагання «Гургани Рейс» проводять щороку, починаючи з 2007-го. Цьогоріч до перегонів долучились близько 7 сотень учасників. Загальний призовий фонд становить 400 тисяч гривень. Є в нас традиційні чотири категорії. Це півспринт, спринт, трек і вело. Три перші категорії – це йдуть пішохідні повністю, де учасники своїми ногами долають різні категорії. Від 40 кілометрів до 110 кілометрів пішки. Найдовший контрольний час – це до 30 годин учасники мають вкластися. Участь у перегонах «Гургани Рейс» беруть команди чисельністю від 2 до 4 осіб. Карту із нанесеними точками, до яких потрібно діставатись, учасники отримали за кілька годин до 100. Кожного класу є, там, наприклад, їхні номери, куди вони мають йти, а всю стратегію, тактику вони вибудовують, і насправді від цього залежить все. Вони мають йти цілу ніч, так само? Вони не мають, вони можуть йти цілу ніч. Тобто там ніхто їх не зобов'язує, але вони вже собі планують. Хтось може планувати десь там, не знаю, десь годину-дві там спробувати переночувати, але переважно учасники накопичують сили перед. Олександр Гром'я. Як із Тернополя уже вп'яте бере участь у змаганнях. Сьогодні зі своїм товаришем він долатиме велодистанцію. Вигравали декілька разів. Раз були в призах, один раз не доїхали до фінішу. Це в нас спосіб життя, ми не готуємося. Ми постійно проводимо час активно. А що хвилюватися? Просто треба їхати і все. А там на маршруті і так пригод буде достатньо.
Учасник перегонів у категорії спринт Олександр Жмудовський приїхав у Карпати із Кам'янця-Подільського. Розповідає, що на призові місця не претендує. Ця місцевість конкретно не знайома. Трошки північніше ходили, де річка Зелена. Там позаминулого року були змагання, але ми і так ходили просто з наметами. Не всі брали капашки, але завжди доходили до кінця. Повільно, але зато довго. Маєте зупинятися, плануєте переключитися? Ні, цілу ніч йти. Гаразд. А як готувалися? Що з собою брати з обов'язкового? Хто, ну, хто не знає? Харчування, дощовичок, вода, ліхтарик. Не боїтеся заблукати? Ні, навігатор є, карта. Територію змагань патрулює служба надзвичайних ситуацій у області та муніципальна варта Івано-Франківська. На місці старту буде працювати група з ДСНС, аварійно-рятувальні групи. Ми виставляємо свої пости на найбільш віддалених точках, там, де є технічні етапи. Тобто туди, куди прибігають команди і проходять там переправи, дюльфер, спуски, підйоми і так далі. Цей водоспад є одним із контрольних пунктів перегонів. Перш ніж фінішувати, команди повинні пройти близько 24 таких пунктів. Закінчення контрольного часу для категорії напівспринт відбудеться сьогодні о 23-й годині. Всі інші категорії фінішуватимуть завтра. Це поки всі новини. У студії працювала Вікторія Ковцун. Наступний випуск дивіться вже о 8:30.